Вітання, глядачам твоє місто. Я зараз знаходжуся на вулиці Сахарова. Тут, власне, як і у всіх інших школах, у школі Джерельце, це початкова школа, від сьогодні розпочалося навчання школярів початкових класів. І прийшли ми сюди, аби дізнатися емоції батьків, емоції дітей від того, що навчальний процес, принаймні для школярів початкової школи, вже розпочався. І зараз ми поспілкуємося із декількома. Доброго дня! Стрім наживо твоє місто. Можна декілька запитань вам поставити? Почалося навчання. Як довго ви сиділи вдома, вчилися через комп'ютер? З канікулами місяць. Місяць. Як ти, що відчуваєш зараз? Хотіла йти вже до школи? Так. А чому? Подобається таке навчання дистанційне? Не дуже, але так, терпи. Ну, вже звикла, так? А мама що скаже стосовно цього? Я вважаю, що ось це загалом є набагато краще. Дуже вам дякую. Як вас звати, скажіть? Олеся. І? Дуже дякую вам. Дякую вам. Гарного дня. Бачимо, насправді діти йдуть щасливі, не знаю. Доброго дня. Доброго. Стрім наживо твоє місто. Можна з вами поспілкуватись, декілька запитань? Сьогодні перший день навчання очного. Ну, цікаві. Після перерви. Після перерви, так. Цікаві ваші емоції. Задоволені. Ваші як тата? Скучили. Що ви скажете? Ну, тато може дуже, а дитина скучила за школою. Можна розпитати? Як тебе звати? Єва. Розкажи, йдеш в школу з задоволенням чи вже не дуже хотілося? Задоволенням. Задоволенням, просто трошки не виспана, так? Соромиться. Ясно. А ви тяжко було так поєднувати і роботу, і навчання дитини? Ясно. Дякую дуже вам. Так. І бачимо, що йдуть вже інші школярі, цікаво поговорити також із ними. Уточню, що від сьогодні розпочали навчання лише школярі початкової школи, тобто з 1 по 4 класи, але міська рада не виключає того, що учні старшої школи також можуть повернутися на навчання на цьому тижні. Доброго дня! Стрім наживо твоє місто, можна з вами поспілкуватися? Вітаємо пресу. Доброго дня! Можна з вами поспілкуватися? Ви з задоволенням йдете на навчання? З вами пару слів буквально. Я не знаю, мову до вас зараз. Ясно. Дуже квапляться. Насправді навчання тут розпочинається за 9 хвилин. Тож тому батьки дуже квапляться і мало кого ми можемо зловити, аби поспілкуватися детальніше. Доброго дня! Стрім наживо твоє місто, можна декілька слів. Сьогодні перший день навчання після перерви такої довгої. Є ваші емоції, розкажіть. Жінка дуже задоволена. Жінка дуже задоволена. А можна з малим поспілкуватись? Можна. Як тебе звати? Святослав. З задоволенням йдеш на навчання чи не дуже хотілось вже? А як вдома було вчитись? Подобалось, не подобалось? Подобалось. Подобалось. То вдома краще вчитись, ніж в школі? Ну, там легше. Ага, чому? Бо я бачу дошки списані. Ага, ясно. Добре, дуже вам дякую. Як вас звати? Андрій. Андрій, все дякую. Уточнюю, що дійсно навчання дистанційне тривало для школярів, виходить трошки менше місяця. До цього вони пішли в кінці вересня на канікули. Доброго дня! Стрім наживо твоє місто. Буквально одне запитання. З якими емоціями сьогодні йдете на ведете дітей в школу? Саме тільки позитивні. А можна в дітей спитати? Питайте. Як ваші емоції? Хочете в школу? Сиро. Дякую. Доброго дня.
Стрімна жива, буквально одне запитання. З якими емоціями сьогодні йдете до школи, ведете дитину? Дуже позитивними. Відновлюється навчання. А в дитини можна вашої спитати? Питайте. Як тебе звати? Марія. Марієчка, ти сьогодні йдеш з задоволенням до школи? Так. Так, а вдома подобалося вчитись? А де краще, в школі чи вдома? Вдома. Чому? Вдома. Ясно. Добре, гарного тобі навчального дня. Дякую вам. Можна запитання вам поставити? Так? Розказуйте, з якими емоціями сьогодні йдете до школи? З якими? Чому? А чому не хочеш? За друзями не скучила? І за вчителями не скучила? А не важко було вчитися? Ні? А до того ти взагалі школу любиш чи? Угу. Але вже звикла вдома просто, так? Ясно. Як тебе звати? А мама не сварилася, що багато всього доводилося допомагати? Сварилася? Ясно. А тебе як звати? Мене Максим. Максим, розказуй, ти ще не вчишся, в якому ти класі? В якому класі? В принципі, на дистанційці трохи важко вчитися, угу. Бо трохи прорікає, але все одно до школи трохи хочеться. Угу. А що саме важко в дистанційному навчанні? Саме важко це, напевно, коли ти освоюєш матеріал, тому що ти не бачишся живими вчителями, а все зовсім інше. Враження освоїти матеріал, ніж бачити собі. Угу. А так тобі доводиться цілий день ти сидиш за комп'ютером? Ну, так. Угу. Очі не втомлюються? Трохи втомлюються. А є можливість там десь вийти, може? Можливість тільки вийти на 5-6. Угу. Тобто з котрої по котру ти зараз вчишся? Я з 8:30 до 3:00. І це от безперервне таке сидіння за комп'ютером? Тобто закінчується один якийсь предмет і починається інший? Ясно. Ти з задоволенням підеш до школи, якщо дозволять на цьому? Ясно, добре. Дуже вам дякую, не буду затримувати. Доброго дня. Можна буквально одне запитання? З якими емоціями сьогодні йдеш до школи? Нормально. З радістю чи вже не дуже хотілося? З радістю. З радістю? А ти? Я теж з радістю. Ти теж зраді. А вдома вчитись було подобалось чи не подобалось? Не. А чому? Що було не так? То інтернет в мене не був, то ще щось. Нас не включали його. Угу. Ясно. Вже засумували за своїми однокласниками, так? Добре. Все, дуже дякую вам. Біжіть. І ще, мабуть, з останніми школярами поспілкуємося і будемо завершувати цей стрім. Доброго дня! Стрім «Наживо твоє місто». Одне запитання. З якими емоціями ведете дитину до школи сьогодні? Радістю. Що було важко? Чому було важко? Скучно, нудно, брак спілкування і дисципліни. Так що... угу. А в тебе які емоції сьогодні? Я хочу спати. Як вас звати? Ірина. А тебе? Наталя. Тарас, дякую і вам гарного дня. Ну що, ось так сьогодні показала вам, як сьогодні розпочинається навчання у цій школі. Знаходиться вона на вулиці Сахарова і називається Джерельце. Уточню, що ця школа тут є лише початкові класи, отож повністю школа сьогодні запрацює, оскільки від сьогодні на навчання виходять лише школярі початкових класів. Також міська рада розглядає можливість на цьому тижні дозволити і школярам старшої школи повернутися за парти, але наразі це питання ще залишається без відповіді. Отож, показала вам трішки, з якими емоціями сьогодні в школу йдуть батьки і діти. Уточню, що також твоє місто проводило дискусію на цю тему про те, чи варто продовжувати дистанційне навчання, чи як сприймають його діти, як сприймають його батьки. Зокрема, сформували низку порад. Детальніше можете прочитати в посиланні під цим відео. Воно з'явиться трішки згодом. Ну, а наразі хочу подякувати вам, що дивилися. Це був стрім «Наживо твоє місто» зі школи Джерельце.